Один із ключових об'єктів, які відвідали того ж дня посадовці – полігон для захоронення твердих побутових відходів, що на околиці Снятина. Депутати переконують, що це, умовно кажучи, сміттєзвалище чи не найкраще на сьогоднішній день в області. Впорядковане і ліцензоване. Найкращим полігоном для захоронення твердих побутових відходів називають депутати ось цю місцину у Снятині. Бо насправді, якщо поїхатись по тих сміттєзвалищах, які є в Івано-Франківській області, то буквально декілька із них ліцензовані, по-перше. По-друге, там страшенний безлад і хаос. Скрізь там розгідане сміття, папір, целофан і тому подібне. Тут все привело до ладу. На це знадобилося і з обласного, і з держбюджету більше 5 мільйонів гривень та кілька років. Тож сьогодні впорядкована система збирання та захоронення сміття від водофільтратів. Зроблена вся дренажна система, застелено спеціальним цим матеріалом бентоматом, і все сміття рекультивоване в ту лагуну. На цій ділянці є 8 так званих колодязів, де накопичуються фільтрати. Потім резервуари з ними везуть на очисні споруди. Мені шкода, що я не можу вам показати порівняльно, яка тут територія була і яка вона зараз є. Тут йде реалізація проєкту вже третій рік. І третій рік завдяки депутатам обласної ради, завдяки і державним коштам з Києва. Тут вже практично захоронено сміття, те, яке тут накопичувалося 30-40 років, так, стихійно сюди завозили. І ще 40 років, кажуть фахівці, тут можна захоронювати сміття, згідно з проєктними даними. Та очевидно, що все це не вихід, адже давно мовиться про сортування та переробку сміття. Сьогодні Прикарпаття, каже очільник облради, на межі прийняття рішення, як правильно вибудувати цю систему.